твой голос услышать. Иисус, приди, нам тебя яви. Бог, ты здесь, Бог, ты здесь, Бог, ты здесь, всемогущий. Мы пришли, чтоб найти твое лицо. Нас на цьому місці. Дорога помісна церква, як рада бачити кожного з вас, що ви на цей такий зимній вечір, але ви прийшли сюди для того, щоб побути з Богом, який уже тут чекає кожного з вас. І я думаю, що ви раді бачити свого сусіда, тому поверніться до свого сусіда справа, зліва, посміхніться та потисніть йому руку. Також, шановні брати та сестри, маленьке оголошення. Просимо, вимкніть свої мобільні телефони для того, щоб вони не заважали вам і вашим сусідам. Зараз у нас така пора, коли на вулиці дуже холодно. І фізично, для того, щоб ми могли нормально ходити на роботу, на навчання, ми себе дуже-дуже тепло закутуємо, особливо сьогодні, мороз дуже сильний, для того, щоб нам було тепло. І так ми робимо своїм серцем. Як написано в притчі в 4 розділі, «Больше всього хранімо, храні серце твоє, потому що з нього істочник житті». Нас вчить так Бог, нас вчить так Біблія, що нам треба своє серце дуже сильно берегти. І ви знаєте, найчастіше наше серце ранять люди. І так як і себе ми закутуємо в одяг, ми своє серце закутуємо, хай то буде в світер чи то курточка, да, і ми його закриваємо, щоб нам не було больно, щоб було важче до нас добратися. А написано далі, що більше всього хранімо вас, храні серце, тому що із нього істочник житті. А істочник житті – це нас Господь. І саме тут сьогодні Він чекає нас. І саме сьогодні цей час, коли нам треба зняти курточки свого серця. Нам треба прийти такими, як ми є. І знаєте, чому нам треба зняти? Бо ми знаємо, що наш Бог ніколи нам не зробить боляче. Бо наш Бог, Він тільки залічить наші рани, забере якісь обіди, можливо. Можливо, кому потрібно, просто обійме, а когось підтримає. І тому в цей час давайте ми покличемо того Бога, який вже тут, і який чекає на наші серця. Він хоче побачити їх очищеним. Він хоче побачити їх, що у вас насправді робиться. Комусь боляче зараз, хтось прийшов з обідою, а хтось прийшов з радістю. І от нехай оце ваше серце, яке воно є насправді, прийде до Бога з радістю і з болью. Але саме головне, в кого радість, то Бог її умножить, а в кого біль, то Бог її обов'язково забере. Дорога церква, давайте помолимось. Наш Царь Бог, ми превозносимо Твоє святе ім'я, Боже, і спасіба Тобі за цей момент, що ми можемо бути тут, на помісній церкві. Спасіба Тобі за служіння, яке Ти нам даєш, для того, щоб ми могли ще більше назідатися і ще більше
ставати ближче до Тебе, Господь. І ми просимо Тебе сьогодні, допоможи нам відкрити свої серця перед Тобою, Господь, щоб прославити Тебе всім серцем, щоб поклонитись Тобі, Господь, до глибини серця, Господь, і щоб почути Слово Твоє, яке може посіятися в нас серці і потім буде там проростати. Боже, ми просимо Тебе, благослови кожного, хто тут є, благослови всі частини служіння, благослови прославлення, поклонення, благослови слово навчання, яке буде, Господь. І найголовніше, ми просимо Тебе, почуй наші молитви, які сьогодні будуть, Господь, і залічи наші серця, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, і саме на цьому місці ми хочемо Тебе гучними облесками прославляти, не дивлячись ні на що, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Вся слава нашому Господу. І ще більше аплодисментів для нашого Господа. Когда наш Господь что-то обещает, Он обязательно исполняет. Аминь. Он всемогущий, и с Ним возможно абсолютно все. Аминь. Прославим Его. Он верный, что обещал исполнить. О, всемогущий, с Ним возможно все. Слава Ему! Дорогой Господь, спасибо Тебе большое, Иисус. Спасибо за Твою огромную любовь и милость в наших жизнях, Иисус. Спасибо, что Ты нашел нас, что Ты дал нам возможность спасения. Спасибо за кровь Твою святую, которую Ты проливал за нас. Спасибо, что Ты Бог более милостив, чем справедлив. Спасибо, что Ты любишь нас просто так, что Ты так обильно нас благословляешь. Спасибо, что Ты шлифуешь наши сердца, открываешь нам новое, неизведанное. Вся слава Тебе, дорогой Иисус. Померкнул солнце свет, и скорбь сошла с небес, когда страдал Спаситель проклятие время.
разбитые силы смерти ада. Славний, великий, ти Бог живий, ти Бог сильний, ти Бог славний, ти Бог превознесений, ти той, який забрав нашу біль, ти той, хто забрав наші тривоги, ти той, хто дав нам радість, ти той, хто дав нам надію, ти той, хто дав нам перспективу в нашому житті. І ми дякуємо тебе за твою велику жертву, дякуємо тебе за те місце, звідки все почалося? Де звершилось саме найбільше чудо? Це твоя смерть, це твоє воскресіння. Це істочник, це джерело твого вічного життя, твоєї вічної надії, твоєї вічної слави. І ми славимо тебе сьогодні, тому що ти живий не тільки вчора, але й сьогодні. І ми молимо, просимо тебе за наші нужди, за наші проблеми. Ми просимо тебе
щоб ти показав наш Господь, що ти живий не тільки вчора, ти живий і сьогодні. І я прошу тебе, благослови сьогодні кожну нужду, кожен, хто взиває сьогодні до тебе, хто сьогодні скорбить, хто сьогодні просить і молить, стань відповіддю, стань, Господь, дверю, стань дорогою, правдою і життям, стань тим, хто покаже, куди йти, де черпати надію. І я знаю, що ти покажеш вихід. Ти даш зцілення, ти даш звільнення, ти даш рішення наших нужд. Бо ти є батько добрий. Якщо навіть хтось злий попросить камінь, змію, і ніхто не дасть камня, Господь, я знаю, тим паче ти ніколи не даш щось поганого нам, коли ми просимо в тебе від іскреннє серця. Бог наш, ми благословляємо Твоє святе ім'я, благословляємо цей час і розбір слова. Я прошу, будь посеред нас, і нехай слава Твоя, вона серед нас наповнює, вона веде нас, і нехай облако, шеол Твій, він піднімається і направляє, і показує, куди нам йти, що нам робити, куди нам рухатись, до Твоєї слави, до землі обітованої, до Твого благословення в нашому житті. Честь Тобі за все, і слава, і хвала, наш Цар і Бог. Амінь. Слава нашому Господу, давайте ми воздамо велику славу нашому Творцю, нашому Батьку Небесному, тому що Він достойний. Слава нашому Богу. Слава Богу. Сідайте, будь ласка, сідаючись, ще раз посміхніться один одному. Дякую, наша група. Сьогодні нам служить, як ви бачите, не зовсім молоді, але ще не старі. Так, дехто каже спасіба. Ну, це я про себе, в першу чергу. Слава нашому Господу, сьогодні чудовий час і чудовий розбір слова, і прекрасна тема. Давайте ми відразу, напевно, перейдемо до цієї теми, тому що хочеться ще трішечки в кінці помолитися, тому хто спішить, не спішіть, постараємося вчасно закінчити. Але в кінці ще одну спеціально хотів би зробити молитву, дві, верніш, молитви. Я вірю, що це по відкриттю, і Бог буде являтися нам і свою благодать. Добре. Тема нас, не знаю, чи вас випишете нумерацію номер 15, чудо називається «Подняти руки Мойсея». Тобто ми будемо сьогодні говорити про Мойсея, але конкретне, виокремлене чудо, яке потребує особливої уваги, це саме це чудо, коли Мойсей тримав руки, була боротьба, були состязання, далі ми подивимося, хто з ким, що до чого, але ми знаємо, що все хорошо закінчилось. Но був тяжкий процес. Добре. Книги і автор «Описання чуда». Ісход, 17 розділ, 8 по 16 вірш. Автор, хто у нас? Мойсей. Ісход 17:8-16. І автор у нас Мойсей. Я все записала історична справка, де це відбувалося. Коли, перш за все? Коли прийшло 1500 років до рождення Христа, плюс-мінус, ніхто не знає точної дати, де прийшло пустиня Сін-Рефідім. Також цікаво, що приблизно є місце, на жаль, там не підготував на карті, щоб показати, але, як ви знаєте, що все це насправді відносно. Мені подобалось, коли ми були в Ізраїлі, і ми там йшли, там, знаєте, на такій на стіні, саме там, де дорога Долороса, ну, всі розказують, що там це саме вона, і там такий слід в стіні. І він такий, знаєте, зацілований, вже зацілований. І, ну, а наш гід, він сам юдаїст, але ми його зарані попередили, що ми протестанти, що давайте нам без лапши, давайте нам правду. Ну, що це правда? Він каже, ну, як вам сказати, яка правда? Він каже, насправді, все, що відбувалося, все, що зараз построєне новий, якби, Єрусалим або нове місто, воно знаходиться приблизно на 5 метрів вище, чим був старий світ. Тому що як раніше робилося? Так як це була скалиста місцевість, в скалах видовбували, скажімо так, там дороги, все інше. Коли приходили, наприклад, завойовники,
Вони це розрушали, звичайно, її ніхто не відстроїв, просто поверху все закатували і далі починали вверх строїти. Ніхто вглиб не вглублявся, бо це дуже тяжко, то це камінь, настояща там порода. Тому ніхто не вглублявся і, в принципі, за ці тисячоліття, скажімо, за два тисячоліття воно наросло, якби, звичайно, все не там. Тому, але не так важливо. Головне, що плюс-мінус в цій місцевості, плюс-мінус це було десь біля території Ізраїля, а що саме там відбувалося, в яких обстоятельствах амалекітяни напали на народ Ізраїля. Цікава історія, знаєте. Мені подобається, що, в принципі, ізраїльський народ, він рідко сам кудись десь нападав, біг, вони дуже часто відбивалися. Хорошо, лісності зв'язані з чудом. Через кого, хто учасник? Мойсей, Ор, да, Ор в пустыне, был Ор, Аарон и Иисус Навин. Моисей, Аарон, Иисус Навин. Давайте мы зараз зачитаємо це місце Слова Божого. Не знаю, може хтось у нас є бажаючий, хто вміє теж виразно читати. Не знаю, може сестра Ріта вже відкрила. Місцеписання яке, да? Це Ісход, 17 розділ, з 8 по 16 вірш. Якраз саме Ісход, 8. Давайте я зараз дам мікрофон тоді. Буду слідкувати. Ну там пару віршів, пару десяток. «І прийшли амалекітяни і воювали з ізраїльтянами в Рефідімі. Моїсей сказав Ісусу: "Вибери нам мужей і пойди, сразись з амалекітянами. Завтра я стану на вершині холма, і жезл Божий буде в руке моєї". І зробив Ісус, как сказал ему Моисей, и пошел сразиться с амалекитянами, а Моисей и Аарон и Ор вошли на вершину холма. И когда Моисей поднимал руки свои, одолевал Израиль, а когда опускал руки свои, одолевал Амалек. Но руки Моисеевы отяжелели, и тогда взяли камень и подошли, и подложили под него, и он сел на нем. Аарон же и Ор поддерживали руки его, один с одной, а другой с другой стороны. И были руки его подняты за захождение солнца. И низложил Иисус Амалека и народ его острием меча. И сказал Господь Моисею: напиши сие на памяти в книгу и внуши Иисусу, что я совершенно изглажу память амалекитян из поднебесной. И устроил Моисей жертвенник, и нарек ему имя Иегова Нисси. Ибо сказал он: рука на престоле Господа, брань у Господа против Амалека из рода в род». Дякую. Давайте поаплодуємо. Подякуємо Сервіті. Вона завжди мені допомагає, як на наставництві, так і на помісні читати. Робити саму складну роботу. До речі, так як я вчився на українській, мені на російській, до речі, складно читати. Тому завжди є хороші помічники. Це в тему. Ор і Аарон, да? Хорошо. Добре. Ну, так як для справочки, я сам підзабув і думаю, що таке означає Єгова Нісі. Означає, що Господь знамя моє. Ось що означає, якби це назву, яку дав Мойсей жертовнику. Така була традиція на той час ставити в тому місці. Перш ніж ми перейдемо до описання чуда, хотів би, знаєте, трошечки залишитись на цьому місці, поділитися, можливо, своїми трошки роздумами над цим Словом Божим. Для того, щоб зрозуміти, ми розбираємо все, але дещо ми тут не бачимо. Насправді, в цій історії мені сподобалося, що в кожного в цій битві була своя роль. А давайте подумаємо, хто ж, давайте ми перечислимо всіх персонажів цієї битви. Тому що ми дійсно зосередоточені, ми потім подивимося, що найважливіше, але ми часто забуваємо про тих, хто, що саме було. Добре. Так, хто номер, давайте почнемо спочатку. Хто був номер один задіяний в цій битві? Так. Ісус Навін, він був полководцем, він очолював цю війну. Давайте скажемо так, без Ісуса Навіна не організувався би народ. Підсказка зразу ж по свіжим слідам, хто ще участвує в цій битві. Зараз ми подивимося. Що він сказав йому? Дивіться, так, зараз Ісус сказав йому, Моїсей пішов, зразився, так, завтра я стою, дивимося. Він собрав, він сказав, собери, собери мужей. Ви знаєте, конкретно
Борьбу вели конкретні люди. Але ми бачимо, що завжди в підкріплення, в протистоянні також є і духовні сили. Але ми бачимо, ми забуваємо перечислювати фізичну силу. Все-таки це був Ісус Навин, який безпосередньо очолював військо. Це був народ, який воював фізично. Але були і духовно. І духовно хто там, скажімо так, учасував? Номер один – це хто? Мойсей і його помічники. Ор і Арон. Тобто, до чого я веду? Знаєте, як ми часто забуваємо, що як важливо кожному було зайняти в цій битві свою роль. Інколи тобі здається, о Боже, я не в такій, я там не в самому топі якби служительського состава, або я би десь там знаходжусь, або я там, я не в такому положенні, чи в сякому. Послухай, як важливо, щоб кожен з нас зайняв свою правильну нішу там, де тебе Бог бачить, де тебе Бог призвав, для чого Він тебе створив. І ти будеш самим щасливим, ти будеш самим благословенним тоді, коли ти будеш сам у своїй ролі. Тому тут бачите, скільки багато ролей. Там не перечислили, знаєте, самих, звісно, верхушок перечислили, а скільки народу було, ми не знаємо. Там було тисячі імен людей, які просто сражалися, від яких також дуже багато чого залежало. Але другий вивод, який хочу зробити, якби звідси ця історія, бо свої нагляди, це те, що від лиця номер один дуже багато чого залежить, від його молитов. Тому, я думаю, нам важливо також інколи звернути увагу, більше уваги звертати на те, що коли під нами або в нашій сім'ї, там, де ми знаходимось, або, скажімо так, в своєму служінні, чи може побачити руки тут, хто несе якесь служіння ось церкви? Там чи лідер домашній, грубудьки, ну підніміть вище, о, гордо ж треба піднімати, о, клас, слава Богу. Тоді слово також для вас. Не забувайте і знайте, що від вас насправді залежить більше, чим ви навіть собі думаєте. Від ваших молитов, як в хорошому, так в поганому сенсі. Коли ми опускаємо руки, інколи диявол може і поразити наших овечок. Але як важно, коли кожен з нас на своєму місці, і як важно тримати біля себе гарних помічників, які поможуть підтримати і наші руки. Амінь. Далі. Добре, тоді йдемо далі. Описання чуда. Давайте ми запишемо 5 пунктів, як це відбувалося. Битва з амалекитянами. Вони на них напали, на ізраїльський народ. Вони, виходить, рухались далі. На своєму шляху зустріли такий народ. В принципі, вони, як завжди, хотіли Ізраїль, так само, як і євреї, вони завжди такі, знаєте, толерантні, вони рішили обійти. Ну, не вийшло. Їх зацепили. Друге. Подняти руки Мойсея. До речі, як странно, я шукав, де він взяв цю ідею. Держати цей посох зверху, і щоб ну, молились. І я не знаю, напевно, якісь внутрішні відчуття, бо відчував цю силу. Ну, до кінця я так, наприклад, до себе, я, наприклад, так і не зрозумів. Де він вловив цю ідею? Ну, де ж не написано такого було? Йому лічно, тут не сказав, що йому лічно Бог сказав, що це треба так робити, що ти держи. Але він вірив в силу молитви. Навіть тоді. Знаєте, ще не було проповідників так багато, хто б йому розказав би про те, що треба молитися, стоять в проломі, да, зараз дуже багато таких. Але він, видно, настільки довіряв Богу, що розумів, що велика сила йде. Ну, логічно, якщо в нього був цей жезл, то він, в нього вже були чуда, зв'язані з цим жезлом. Тому він вірив, що саме цей жезл він буде далі знаменувати чудеса Божі. Тобто він вірив, що саме жезл це буде як символом чудес Божих. Ну, це було третє, напевно, чудо. Перше було як біля куста, коли в змію перетворилось. Друге чудо було, коли він ударив по скалі і потекла вода. А третє чудо це було, коли він тримав і була перемога. Там далі вже записали, да, помощ Ора і Арона. Мені сподобалося, що він так втомився. Я собі представляв цю історію. Хтось пробував, да, так держати, не витягнути руки, наприклад, взяти щось вверх. Саме легке. Давайте там взагалі нічого не взяти. Просто підніміть руки і подержіть вгорі. Цікаво, скільки часу. Пам'ятаю, на якомусь весіллі засікали, давали невеличку гірку, просто на витягнуту руку так держати. Ну, пару хвилин, все, не витримують. А там написано, що Мойсей не просто опустив руки, він потім сів, вмостився хорошо, двоє держало. Але навіть в такому принципі положенні і так було нелегко. Повірте, а їм також треба було стояти, держати. Я не знаю, як вони там переминалися, що вони там робили, але цікаво було, що вони молодці, вони зорієнтувалися. Тому що, в принципі, це була імпровізована ситуація. Насправді вони побачили, коли він опустив, вони дивляться, опа, а вони проігрують. Так, давайте держати далі, що робити?
так, крах, ті держать, ті стоять там. Ну, класно, коли головні хороші помічники, і вони зорієнтувалися. Побіда народу Божого. І все-таки дотримались руки. Слава Богу, що всього один день йшла боротьба, в принципі. Була б довше, я не знаю, як витримали б. Далі жертовник і Єгованісі. Тобто жертва вдячності. Мені завжди подобається, що ізраїльський народ, або не така традиція була, знаєте, вони ніколи не брезгували часу свого, вони ніколи не, скажімо так, вони завжди уділяли час, щоб там соорудити якийсь жертвенник, щоб поставити, щоб почтити Бога, наскільки вони поважали все-таки Бога. Зараз казалось би, а що тут такого? Знаєте, бувають подумають люди, що тут такого жертви, на що вони ставали, на що вони загружали? Це була велика повага до Бога. Добре, аналіз чуда. Аналіз чуда. Що Бог хотів показати цим чудом? Те, що казав, кожна своя роль, але чоловік прилагає усилля, на побіду дає Господь. Саме важливо розуміти і розуміти, і не запутатись, хто ж все-таки головніший. Мойсей, який тримали, все-таки Господь. Ні, насправді за Мойсеєм стояв Господь. Але не знаю, чому так Бог створив. І такі закони, що але й без нас щось воно не відбувається. Бог реагує на своїх служителів. Мені це подобається. Мені подобається, що Бог реагує на свій народ, на служителів, і Він підтримує, Він не суперечить їхній волі, Він не суперечить їм. Добре, це ми, чоловік прилагає усім, не дає Бог. Хорошо, добре. Какое значення для нас? Це те, що нам треба сьогодні знову, ми будемо також в кінці молитися, розуміти, що ходатайська сила, вона має велику силу. Дооцінюємо ми чи не дооцінюємо цього, але вона дійсно справді має велику силу. І по нашим молитвам, це є наша духовні мечі, які ми тримаємо. Тобто, якщо там фізична боротьба, то в духовному світі ми знаємо, де також духовна боротьба, духовні мечі, і вони мають не менше значення. Сьоме, золотий стихій. Ну, буде один ісход, 17.11. Давайте ми разом прочитаємо. «І когда Айсей поднімав руки свої, одолівав Ізраїль, а когда опускав руки свої, одолів Амалік». Є таке діло. Добре, якщо є в залі, можливо, запитання, відповіді, можемо говорити, так, тут є спереді бажаючі. Ви мені що зарані теж питання давайте, я буду готовитися. Рассуждала я над этим всем, и такой у меня вопрос. Ну, они рабы, они занимались там строительством фараона. Где они взяли оружие? Чем они воевали? Воевать-то можно, в рукопашную шли, или я не знаю, чем они воевали. То есть где они взяли оружие? Где они их взяли? Оружие. Чем они воевали? Робили. Мені здається, вони робили все необхідне. Мечі. В пустині. А вони ж з собою скільки металу вивезли, навіть тільця соорудили. То теж золото. То золото, значить, паралельно з цим у них куча металу було. Де вони його взяли? Тобто так це тільки вони прикрас зібравшись, зробили цілого тільця такого грам'язного. А я представляю, скільки у них ще було другого железа. І Ісус Навін, він мав практику, і по ходу він їх сооружав, він вчив їх робити, як це робити. І, може, ще відбирали, да? Могли відбирати у воїнів, присваювати собі. Ну, може, не знаю, можливо, і таке було. Ну, в принципі, не раз практики такого не так багато. Напевно, вони самі переробляли. Вони вміли. Знаєте, вони ж були трудягами, вони, в принципі, все це вміли. Вони, коли вони були строїтелями, то вони вміли і ставити, вони ж там щось, напевно, і желізо там робили, і інше. Там ж не написано чітко, що вони просто що строїли. А ви знаєте, в строїтельстві будь-які роботи, із залізом зв'язані, із, там, не знаю, із тканями, із кирпичами. Я думаю, що їх просто тоді, вони ще там вивчали, вони дивилися, вони, в них було знання, в них було понімання, яке воно повинно бути. Наскільки це оружие, давайте другі питання, наскільки це було оружие професійним, ну, це вже, не знаю, це вже залишається тільки роздуми. Але віримо, що якщо їм Бог підказував, то, напевно, нормально робили. Не знаю. Хорошо, добре. А які відомості збереглися про амаликитян? Про амаликитян?
Забий в Google, подивишся про амалекітян. Це був один з народ, насправді, наскільки мені відомо, цікавий народ, він існував настільки давно, але потім, будучи, він сталкувався ще з ізраїльським народом, вони його не повністю розбили. А потім амалекітян, амалекітян, це були ці плем'я. На даний момент взагалі це більше як стосується більш як племен. Вони були. Це в нашому понятті вони були величезний народ. Це були певні племена, які вони були по сусідству, але потім в дальнішому, чесно говоря, я навіть не знаю, де їхня доля була, куди вони перетворилися, що з ними сталося. Ну, по всім даним, вони десь зникли. А де? Були. Походу, їх все-таки потім добили ізраїльтяни, і вони зникли. Ну, єдине знаю, що потім вони з'являються ще в описанні Біблії. Що це за народ, не знаю. Добре. А подробно я вже підсказав, де повну розкриту карту інформації. Добре, хто ще хоче? Доброго вечора. Доброго. Саша, скажіть, будь ласка, якщо б не зорієнтувалися помічники, ну, допустимо, як ви вважаєте, Бог би знайшов інших людей, чи без допомоги людей, чи Мойсей сам би? Ну, просто цікаво, я давно над цим роздумувала. Як ви вважаєте? Ну, можемо включити фантазію, пофантазірувати. Наскільки це має до реальності і що це дасть, без поняття. Ну, путі Господні неисповідимі. Як би це було, я точно знаю, що Бог дав їм слово, і він їх вивів, і він все-таки дав їм перемогу. Я тільки одне знаю, що якщо Бог обіцяє, то він знаходить людей, методи, все необхідне, щоб вивести свій народ. Який би він метод винайшов, а хто його знає? В принципі, і цей був метод достатньо імпровізований. Що далі було б? Не знаю. Може, хтось підбіг би. Може, Бог з другої сторони відкрив. Чесно, я фантазувати не буду, тому що це навіть без поняття. Варіантів може бути дуже багато. Дуже багато. Може хтось підсказати, може хтось свій варіант придумати. Ну, я точно знаю, що якщо б Бог сказав, то перемога була б за ними. Але не було б так, що Бог порушив би свій закон. Ми бачимо, що була, як би сказати, до чого веду, що він, тобто, мені здається, такого не було. Якщо б Мойсей би все-таки опустив би руки до кінця, і він їх не тримав би, ну, можливо, була б і поразка. Тому знайшовся спосіб. Можливо, якийсь другий спосіб знайшовся, або він, не знаю. Шукав би дерево, на яке він локоть положив би. Хорошо, добре. Хто ще хоче питання? Да. Я хочу. Скажіть, будь ласка, оцей момент, коли Мойсей підняв руки, він же, можливо, ну, одна сторона – це духовна війна, да? А друга, от уявімо себе, що ми те військо, ми поглядаємо, боїмося, наприклад, воюємо, поглядаємо на гору, а там Мойсей з піднятими руками. Воно як прапор, типу, вперед, ми справимося. І той же народ, якщо бачить, що Мойсей опустив руки, все, ми програли. Тобто на рівні людської свідомості навіть це вже впливало. Можливо, тут навіть і не стільки Господь, скільки люди самі в собі були впевнені, бо Мойсей тримає руки, значить, ми все одно переможемо. Вони навіть... Знаєте, коли ви боротьби машете мічом, вам нема коли дивитися туди, держить, не держить. Поки подивишся, хто держить, то не держить. Ні, ми просто не знаємо, ну, от іменно, скільки це було, на якій це горі, чи його було видно, як він держить. Ну, я думаю, цій думці є, ну, право, але дуже мало, на відсотків, напевно, 10. Це впливало на їхню свідомість, але ми бачимо, що за цим слідувала якась духовна сила, якийсь духовний закон, все-таки. Да. Я трошки хочу доповнити. Я, наприклад, от якщо зараз, ми не воюємо, але ми, фактично, Мойсей грав роль пастора, так, духовної особи. І ми, як вівці, фактично дивимося на особу. Якщо у пастора підняті руки, тобто він сильний в молитві, все, зв'язок з Богом, ми, значить, перемагаємо, бо ми теж кріпчаємо. І в той же час, якщо пастор опускає руки, чи там в житті якусь свою силу опускає, ну, будемо казати, падає, наприклад, в той же час і військо поразку має. Я, наприклад, цю асоціацію відчуваю. Ну, є цьому право, якби, думати, але ми явно бачимо підтвердження того, що там не написано зв'язок з моралью. Там написано явний зв'язок. Коли опускали руки, чого вони держали руки? Ну, тому що вони тримали, в цьому був якась символіка Господня. Але давайте проведемо тоді іншу аналогію. Допустимо, беремо якусь церкву,
ми навіть знаємо такі історії, коли служителя номер один, да, вони падали, опускали руки. Так, дійсно, більшість з них, вони що робили? Вони також падали. В принципі, багато людей під сильним служителем або під слабим, вони також мають вплив. Але й залишились ті, які не, все-таки не впали, які вийшли, які, скажімо так, встояли, які мали настільки сильний зв'язок з Богом, що вони втрималися. Оце, напевно, чому я завжди, я вам скажу так, що я завжди вчив і вчу, і буду продовжувати, напевно, вчити, особливо молодь. Є така проблемка, особливо в ДВРовців. Знаєте, на кого вони дивляться, на чиї руки? Угадайте, хто ДВРовці дивляться, хто знає, скільки ДВРовці? Всі ж знають. Да, БМВ, ДВР, там всі діла. Більш-менш віруючі діти, віруючих родителів. Вони дивляться на руки батьків. Вони дивляться, наскільки батьки соблюдають те, що їх вчили з малку. І коли вони підростають і бачать, що якась невідповідність якась, що ось вони нас вчили, треба любити, а між собою там гризуться, да? Або, наприклад, там треба бути жертвеним, вчили з дитинства, а самі не жертвують батьки, це їх сильно ламає їхнє сознання. Повірте мені, коли я говорив з більшістю молодих людей, які, будучи ДВРовцями, відійшли, вони свої взір вони полягали або на служителів, але не так багато, в першу чергу на батьків. І в свій час, коли вони плили по цьому айсбергу, а це айсберг, він рано чи пізно розтане, тому що ти основуєш свою віру не на Христі, Ісусі Христі, не на камні, а на чомусь іншому, це ненадійний фундамент. То я завжди кажу, вчасно ти повинен перепригнути і стати на основанні на Ісуса Христа особисто. Тому що якщо ти не станеш, подують вітра, і може розрушитись. Я вам так скажу, не можуть, а будуть дути вітра. І ніхто не застрахований з нас, як, в яку сторону, хто подує. Ми знаємо, в країні можуть подути вітри. Любі церкві можуть, любі домашні. Хорошо, не церкві, в домашній, не міргрупі. В іншим. Тому, а що нам робити? От ми кажемо, хорошо, ми що, настільки залежимо тепер від лиць номер один, і якщо вони впадуть, ми впадемо? Ні. Є єдиний спосіб нас – стояти міцно на основанні на Ісусі Христі, і тоді нам нічого не загрожує. Амінь. Давайте воздамо славу Богу. Звичайно, доля вплива є. Доля вплива благослови. Понимаєте? Це ж як маятник. Як плюс, так і мінус. Якщо служитель над нами, він сіє благословіння, то так само ми ж і благословіння жнемо. Ну ми ж так хочемо хитро, щоб благословіння йшли, знаєте, а якийсь настрій чи ще щось там не сказалось. Добре, чи є тут ще, да, спереді, будь ласка. Мне так. Кажется, что вот в этом отрывочке, да, Господь говорит о том, что, как говорил пастор Филипп, есть Божья работа, а есть людская работа. Вот Моисей и Аарон и Ор, они должны были держать руки вверх. Бог сделал свою работу, а вы должны были выстоять. И вот только тогда мы победим, когда мы будем делать свою работу, а Господь за ним не заржавеет. Аминь. Аминь. Это называется передача запитання відповіді одночасно. Да? Хорошо. Добре. Тоді давайте ми перейдемо до практичних висновків і будемо тоді звершити молитву. Практичні виводи. Практичні. Практичні. Бачите, щось я... Російську я не вчив, вибачте. Пару класів вчили, потім нас не вчили. Перше. Ходатайственная молитва определяє ітог битви. Тобто, б'ються всі, скажімо так, може даже плюс-мінус іти, але ітог, або, скажімо так, результат уже молитви, багато чого залежить від ходатайственной молитви. Друге. Поддерживай руки своего лидера. О, це дійсно важливо. Я вам так скажу, є в різних церквах, попросту скажу, така різна філософія по відношенню до служителів. І знаєте, дуже часто, як буває, в одну сторону перегиб, так само і в другу сторону, то тут треба тримати баланс. Я пам'ятаю, я знаю, що харизматів таких ярких, в них любий лідер або пастир – це так, ну, дуже серйозно, повірте мені, там, ну, там вчиться, що їм треба там благословляти їх постійно, їм треба там жертвувати фінанси, носити там, тому подібне. І в мене була теж смішна історія, я поїхав в одну з таку церков проповідувати,
І ну, їх вже люди научені. А так як церква там була переважно бабусі, звичайно, в них фінансів немає, і вони просто від чистого серця жертвували, що могли. І пам'ятаю, приходить мені одна бабуся після служіння, пастор Саша, це вам. Я такий сервіс, знаєте, такий старий, я не знаю, може років 40, навірно. Я дзвоню цьому пастору, який мене запросив, кажу, слухай, тут бабуся мені залишила сервіс. Ну, не знаю, чесно кажучи, навряд його буду вести, десь використовувати. Я не хотів її обідати, забрати. Можна я залишу тобі? Він каже, Саша, у мене вже 12 таких сервізів від неї. Він каже, там вже 12 сервізів. Каже, вибач, каже, прийдеться тобі забрати його додому. Тому це до чого говориш. Один перегиб, що обов'язково ти должен щось принести, знаєте. А є другий перегиб, коли ти, ну, нічого не должен, і тільки знаєш, і тільки слідять за служителем. А що ж він впаде чи не впаде, що з ним буде так? Дивись, ти неправильно робиш. Слухайте, якщо служитель неправильно робить, треба підійти і підтримати його руки, щоб він не впав остаточно, якщо він падає. Розумієте? От така от проблема є. Ми часто дуже любимо, коли хтось падає, добити. А як важно нам проявити любяче серце і підтримати. Ми не знаємо, чого Мойсей, і ми от іменно, ми ж не знаємо, чи могло закінчитися, якби Мойсей опустив би руки, якби програв, але б що тоді було б? Ви представте собі, як всі з'їлися б ну, на Мойсея. Сказав б, ти що? Ти нас підвів, ми дивились на тебе, ти тримав руки, ти чого опустив руки? А він фізично не міг. Так само і служителі. Чому важливо підтримувати служителів? Повірте, так само служителі можуть видихатися, як фізично, повірте мені, фізично. І тому я знаю, як деякі обіжаються, я знаю, на мене ображаються. Дехто, коли я, наприклад, ну, не можу більше прийняти людей, там, чи я можу, чи ну, там, побесідувати, ще що-то, і буває такі люди, таку реакцію, дивись, який крутий він, зайнятий, не зайнятий. Буває, що ти реально настільки перегружений, що фізично тобі тяжко, або ти захворів, ти ж не будеш казати, вибач, я больний, тебе не прийму. Ну, служитель так ніколи не скаже. Звичайно, скаже, добре, можна трошки пізніше, чи ще щось. Тому як важливо тримати баланс на цей і дивитися, і підтримувати служителів. Не спішити судити. Знаєте, це саме, напевно, що є останнє, це осуждати. І казати, що той неправильний, той не так зробив, і цей поганий, і той поганий, і ще щось, або той не той робить. Саме легше, от будеш на його місці, зробиш як треба. Зазвичай, хто стає, понімає, ні. Все-таки він був правий. Хорошо. Добре. І третє, я, напевно, продиктував. Чи ви вже записали? Записали? Ну, просто продиктую, просто як ви скажу. Ділай все, що в твоїх силах, і полагайся на Господа. І Он дарує побіду. Звичайно, є розподілення, те, що казав, в кожного своя роль. Але не забувати ієрархію, що насправді все залежить від Нього. Важливо також підтримати руки служителів, але важливо самому вести цю боротьбу. Самому стояти. Знаєте, можна так само розслабитися, не махати мічом, стати. Та все, служитель підняв руку, Бог за мене, що мені буде? Тут такий бац, і ушов на каву. Думаю, Боже, за що? Я ж на тебе полагав. Стоп, а ти що зробив? А ти чи ти стояв? А чи ти молився? Ну да, за тебе молилися там служителя і інші. А ти що для цього зробив? Тому, знаєте, ще раз повторюю, важна роль самому стояти, просити, щоб служителя за тебе молилися. І саме головне – уповати на Господа. Тому що від Нього буде залежати кінцевий результат. Що там зі своєї сторони можу? Група прославлення, Даша вже вийшли на сцену. Буде перед нами молитва. Я хотів би звершити сьогодні дві таких цікавих молитви. Да. Що-що? Домашнє завдання, я не сказав, так? Да? Якщо чесно, я його і не знаю. Може, відеостудія висвітлить? Зазвичай є. Якщо чесно, його мав просто оголошувати пастор Коля, але він не зміг сьогодні бути. Нічого страшного. А я щось не взнав, яке буде домашнє завдання. О, поможь. Правильно, бачите, як підтримують руки? Правильно. Розвівший жезл Аарона. Числа 16-17 розділ. Тому готуйтесь, будемо тримати увагу. Добре. Дві молитви, які будуть сьогодні перед нами. Що я зрозумів? Чому я просив підняти руки ті, хто в залі знаходяться служителі? По дуже простій причині.
того, щоб ми могли сьогодні перейти перед Богом. Перш за все, осознати, зрозуміти те, що від нас дуже багато чого залежить. Насправді, на нас лежить велика відповідальність за тих, хто знаходиться під нами. Як важливо нам молитися за своїх людей, як важливо підтримувати, як важливо тримати руки, щоб вони не опускались. Не знаю чому, але одного разу я пам'ятаю, як ви знаєте, так як ти служитель, пастир те часто звертається і просить Саша, пастир Саша, помоліться там за то, там. Практично, я думаю, десь приблизно через день, отак, приблизно одна просьба. Я пам'ятаю, це було вже давненько, я одного разу просто забув. Знаєте, коли ти щось робиш, тому що також працюю, я не служитель на повній зайнятості, в мене є робота. І якби я працював і десь, знаєте, в процесі відволікся і забув помолитися. І пройшла та ситуація, і Бог мені нагадав, що дивися ж, там така проблема, і вона рішилася, але через такий процес пройшла тяжолий. Бог нагадав, а чому ти не помолився? Думаю, Боже мій, я каюсь, реально забув. Тому я прийняв таке рішення, хто до мене дзвонив, не звертається. Я не чекаю, там, щоб зібрати там, ввечері чи зранку всі молитви. Я в ту же секунду просто залишаю все, роблю паузу і молюся. Тому що я розумію, що можливо саме в цей час Бог потребує, шукає своїх служителів, своїх вірних рабів, хто будуть тримати руки і зараз молитися. Тому що, можливо, саме цей час іде боротьба, найважливіша боротьба в житті того, хто знаходиться в нас, наших овечок, наших підопічних, тих, хто знаходиться поряд з нами, в нашій сім'ї. Тому я хотів би, щоб ми по-іншому зрозуміли свою відповідальність або свою роль взагалі як служителів, як перш за все, як батьків. У нас батьки відповідальність за своїх дітей, ми повинні тримати руки, благословляти, бо від нас багато залежить. Ми повинні як служителі молитися за своїх овечок, як громадяни молитися за свою країну, також від наших рук, які ми тримаємо, залежить доля нашої країни. Я хотів би, щоб перш за все ми прийшли з Богом до такої, з такої молитви розкаяння. А можливо, десь ми не до кінця посражались. А можливо, не тому, що ми втомилися, а десь реально от не пободрствували, десь опустили руки, а можливо, десь стріли диявола поразили те, де ми знаходимося під нашою відповідальністю. Я ж кажу, кожен з нас відповідальний за країну, за наші сім'ї, за наші служіння, де ми знаходимося. Я хотів би, давайте ми піднімемось. А потім ми вже другу. Давайте ми просто в першу чергу приходимо, підійдемо з Бога, з молитви, просимо, Боже мій, просто прости, можливо, десь ми не дотримались. Десь ми не так тримали руки. І хтось, а можливо, хтось саме по нашим рукам він постраждав, він не отримав відповідь, а ти, Боже, шукав. А можливо, Бог, він милостив, він знайшов відразу когось другого, хто би тримав руки, хто молився. А благословіння вже пройшло мимо нас. Дорогий Господь, ми приходимо зараз до Тебе, ми поклоняємось Тобі, ми хвалимо Твоє ім'я. Ми дякуємо Тебе за те, що Ти Бог щедрий, Ти Бог сильний, Ти Бог славний. Те, що Ти Бог, який не залишаєш нас. Твої руки на хресті, вони завжди підняті. Вони завжди розпростерті до нас. І такого ніколи не буває, що ми прийшли, а ти зайнятий, а ти не можеш ділити нам уваги чи ще щось. Але я прошу тебе, перш за все, прости свій народ сьогодні. Прости мене, Боже, як служителя. Можливо, десь ми опустили руки, десь не пободрствували, десь втомились. А можливо, ми були як в ролі Аарона, ілі Ора, і ми не підтримали руки своїх служителів. Господь, прости. І поможи, Господь, дай нам серце правильне. Дай нам серце Твоє, для того, щоб нас воно завжди боліло, наше серце. Щоб ми завжди співпереживали за тих, хто знаходиться біля нас. Щоб наше серце боліло за тих, хто, Боже мій, знаходиться в нашій країні. Для тих, хто потребує сьогодні. Для тих, хто, можливо, знаходиться в тяжкому стані. Хто хворіє. Хто знаходиться не в простій ситуації. Я прошу благослови. Я прошу благослови і підтримай сьогодні руки. І нехай Твоє ім'я святе прославиться. Дай нам серце Твоє. Дай, Господь, нам чувствування Твої. Дай нам любов Твою, Господь, яка покриє, Господь, всі благословіння. Яка покриє, Боже мій, своїми благословіннями всіх, хто знаходиться біля нас. І дай нам бути сьогодні дорослими і по-іншому дивитися сьогодні.
на те, за що ти дав нам відповідальність, що ти поручив сьогодні нам. Спасибо тобі за все, наш царий Бог. Алілюя. У нас буде друга молитва. Знаєте, як знак спиріння до Бога, я хотів би, щоб ми помолилися сьогодні не за свої нужди, а помолилися саме за ті нужди, можливо, які ми сьогодні знаємо. Або це в наших сім'ях, можливо, це в нашій домашній групі, можливо, це проблема або з нашим служителем, можливо, з кимось бившим нашим служителем проблема, щоб ми могли ходатайся та й молитися. Я як свідоцтво перед цією молитвою скажу, що, знаєте, ми як молодь також стикаємося, і особливо боляче дивитися, коли особливо молоді люди, вони страждають і боліють. Я знаю також, одна з наших сестер, яка була, є, одного разу просто почала худати, дуже сильно схудла, буквально десь на 10 кілограм. Хоча вона була так само худа, а тут стала взагалі просто дуже, дуже худа. І ми, пам'ятаю, молилися, і я радий, чого хочу в підтримку сказати, або в свідоцтво. Їй не могли поставити діагноз. Їй стало один, другий, третій, якусь там, якусь плесінь легких, там, що-то з серцем, з тим, всім. Куча діагнозів, нічого не могли поставити. А вона худла, вона лікувалася, і все гірше і гірше ставало. І я радий, що підключилися всі. Підключилися на домашні групи, підключились вони деякони. Не діакон підключився, підключилися районний пастир, регіональний, підключили пастир церкви. Всі підключилися, почали молитися. Всі, хто був в дзвіні, мені понравилося, що всі повністю почали тримати руки і молитися. І Бог дав відповідь. І ви знаєте, їй перш за все, перемога в тому, що їй поставили правильний діагноз. Їй поставили рак. Хоч це тяжкий діагноз, але нарешті його знайшли, тому що він не знає, чому ми не могли раніше знайти. Але чудо в тому, що більше того, Бог показав корінь. Тому що, ви знаєте, непроста ситуація була, тому що вона сирота, і її батьки вмерли від раку. І здавалось би, стоп, а що ж таке? Ми ж діти Божі, що ж атакувало? Я зразу сказав, стоп, десь ми приоткрили двері, десь ми дали повод, десь ми здетонували це. І Бог, відкривши, показав, де двері закрили. Закрили двері, не буду казати причину, там була причина, що допустило. Молиться, наче далі молитися, гадатися, закрили всі двері. І зараз він, я знаю, свідкує, вона в соцсетях свідкує, що по останнім даним ні одної вже ракової клітини в її організмі. Тому це велика слава Богу. Це те, що Бог благословив. Це те, що Бог. Але послухайте, повірте мені, ті, хто був рядом біля неї, я знаю, що багато тут і на сцені сей, тому що це якраз в їхніх домашках знаходилось. Повірте, вони ходили, вони не тільки молитовно, вони й фізично, вони й возили і машинами, і фінансами жертви. Всім, що тільки було, підтримували. Тому я хотів би, щоб ми могли сьогодні знати, як підтримати, сказати, що Бог живий, Бог підтримує нас, Бог чує нас. І повірте, Бог відповідає на наші нужди, на наші молитви. І Він нуждається, можливо, хтось біля вас є, можливо, ви знаєте таку сім'ю, у вашій домашній нужда. Не за свою. Моліться сьогодні за тих, хто біля вас, можливо, знаходиться дійсно в гострій нужді. Господь, ми ходатайцем сьогодні перед тобою. Ми молимо і просимо тебе, Дух Святий, щоб ти благословив, щоб ти, Господь, спасибо, що ти піднімаєш сьогодні церкву твою, ходатайців твоїх, які будуть молитися, які сьогодні, Господь, просять і молять за тих, хто сьогодні знаходиться в стражданні. Можливо, десь диявол знайшов доступ, знайшов дверцю, знайшов щілину і мучить народ свій. Я провозглашаю, Боже мій, сьогодні твою свободу во ім'я Ісуса Христа. Покажи, можливо, причину. Покажи, Господь, вихід. Стань правдою, дорогою і, саме головне, життям сьогодні для кожного, хто знаходиться в цій боротьбі. Боже, ми молимо, просимо тебе. Можливо, хтось в нашій сім'ї знаходиться, Господь, в хворобі. Можливо, в якомусь незрозумілому стані. Можливо, якусь залежність, якісь алкогольні чи наркотичні. Я прошу тебе, Бог мій, заступися по нашим молитвам, Боже мій. Ми випрошуємо тебе. Ми сьогодні, Господь, в духовному світі воюємо проти всяких злих духів, проти всякої нечистоти. І просимо, щоб ти явив твою славу, щоб ти явив твою силу, щоб ти в твою велич явив твою благодать. Саме головне, я знаю, Боже мій, що милість Твоя оновлюється кожного дня, що милість Твоя, вона превище, Господь, будь-якого закону, будь-чого. І я, Господь, знаю, можливо, уже написаний приговор, і, можливо, навіть уже
в духовному світі написано, що він помре. Я прошу, я знаю, що ти по молитві, по слову твоєму можеш відмінити цей приговор, Господь. По молитві дітей твоїх. Захисти, Господь, нас. Ми на тебе убиваємо. Ми, Господь, поклоняємось тобі. І ми сьогодні хочемо свій зір підняти до тебе. І ми хочемо, Господь, підняти свій зір до Христа. Щоб не збитися з фокусу. Щоб знову підняти свій зір до Христа, до Голгофи. Там, де звідки було все звершено. Я прошу тебе, благослови, Ісус. Слава, алілуя. Ми воздаємо тобі славу. Ти переможеш, ми провозглашаємо перемогу. Нашого служіння, Бог наш, ми хочемо поставити цей жертовник, жертву хвали нашої, воздати тобі за ті перемоги, які ти звершував, які ти сьогодні звершив, і які ти будеш звершувати в нашому житті. Ми хочемо бути вдячними, ми хочемо бути, Господь, благодарними тобі за все, що ти робиш з нами, і те, що ти робиш в нашому житті. І ми дякуємо тобі за те, що, можливо, ми проходимо пустиню, але в нашій пустині є манна, Господь, яку, про яку ти не забуваєш. Ми знаємо, коли в нас є складності в нашому житті, ти ніколи не забуваєш і показуєш свою милість, Господь. Честь тобі, слава і хвала за цей час і за це служіння. Слава тобі і хвала за все, наш Цар і Бог. Амінь. Наша молитва, Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не один нас у спокус, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава по віки.